Дорогі брати і сестри, ті трагічні дні нашого з вами життя, в якому ми сьогодні живемо, переживаємо, молимося, живемо в такий час, де направду не знаєш, який день, який місяць, часто навіть яка година, де відлік часу починається не з першого дня місяця, але живемо в такому періоді, де відлік часу починається з першого дня війни. Перший день війни, п'ятий день війни, 18-й день війни. І хто би міг подумати, дорогі мої, що в світі цивілізації третього тисячоліття може статися те, що стається. Може горіти і палати земля, можуть плакати діти. Може бути так багато поранених, так багато скалічених, так багато вбитих. Деколи так в сні буває, спиш, і щось тобі сниться страшне, що хтось хоче завдати тобі смерті, що хтось біжить за тобою, що ти тікаєш якимись лісами, що за тобою женуться, хочуть тебе вбити чи покалічити. Людина може через сон скрикнути нараз, може виступити навіть піт на обличчі. І потім раз людина здригається і фу, це був тільки сон. Часто після такого сну вже не можеш заснути до самого ранку. Важко тобі заснути, щоб часом не було продовження того сну. Але, дорогі мої брати і сестри, це не сон. Як би хотілося, щоб той кошмар, який зараз в Україні є, ті спалені і знищені міста і села, тисячі вбитих і поранених людей, вбитих тими нелюдями дітей. Як би хотілося, щоб це був тільки сон. Щоб зранку ти проснувся і кажеш, ой, включив новини, зайшов в інтернет, а там тільки добрі новини, це був тільки сон. Але, дорогі мої, це є сумна реальність. Це є та сумна реальність, в якій живе наше українське суспільство. Це є та страшно поранена і бита наша українська мати, яка плаче кривавими слізьми. Але ми є церква. Ми є духовні люди. Ми священники. Маємо старатися все зробити для того, щоб людина мала моральну підтримку. Ми маємо все зробити для того, щоб людська душа в кожній, будь-якій годині, в будь-якій секунді, вона могла чистою, безпорочною стати перед Богом. Смертю ще все не кінчається. Смертю все тільки починається. І тому, найдорожчі мені, брати і сестри, є ще один сон, з якого повинна прокинутися кожна людина. І це те, як ми співали в ті наші пісні перед проповіддю. Пробудись, душе.
Подивись навкруг, де ти спиш, душе, що в твоїм саду. Сьогодні найвищий час подивитися, що робиться в саду нашої душі. Чи ростуть там лілеї, чи росте там буняк. Сьогодні, як ніколи, так, може церква, найдорожчі мої, вона не має такої можливості, щоб всіх захоронити тілесно, щоб заховати, щоб обійняти, щоб тут було нам безпечно. На землі немає місця безпечного. Всюди, може, людина придумала таку зброю, яка може стерти шар землі. І не тільки з немічною людиною, а навіть з тим твердим бетоном. Але, дорогі мої, церква може нас охоронити. Церква може охоронити нашу безсмертну душу. Церква може нам подати ласку Божу. А навіть має велику силу вимолити в Господа Бога тої великої ласки миру. Тої великої ласки опіки Божої. Того великого заступництва Матері Божої над нашим народом. Церква має велику силу. Так як ворог палить наші міста і села, то церква, найдорожчі мої брати і сестри, вона має таку силу спалити людські гріхи. Бо, як сказав хтось, такі гарні слова. Війна випалює гріх. Не тільки наші міста і села, але війна має силу випалити гріх. Гріх брехні, гріх корупції, гріх нечистоти, гріх зради в супружому житті, гріх тих наших домашніх неустанних воїн, гріх гордині. Як то є важливо сьогодні, як ніколи, дорогі мої, трошки збудитися. Гріх, війна має спалювати ті всі наші беззаконня. Людина має кардинально змінитися. Так, була сьогодні в третій ночі сиренами в семінарії священники законопослушно, всі спускаємося там в підвальне приміщення, година, дві, три. І потім чую раз, другий раз, бах, третій раз, думаю, все. Так, у Львові ніц не було, було на полігоні. Але чи то було аж легенько? Львів близько від полігону, я їм ще ближче. Як то є, дорогі брати і сестри, важливо, звичайно, що не падати в паніку. Це хоче посіяти диявол. Люди багато дзвонять, що робити, що робити? Мені треба, може, я буду тікати. Тікайте, хто має можливість. Звичайно, життя понад усе. Хто має можливість десь їхати, церква не забороняє. Я не можу поїхати, відписують мені, бо я не можу лишити свого чоловіка. Думаю собі, ти свого чоловіка маєш зі що? До війни? Сварка на сварці? Чіпляємося до любої дурниці, один одного призиваю. А сьогодні така велика цінність появилася. Це добре, це війна випалює це все. Як то є важливо, дорогі мої, зберігати. То є важко, але зберігати спокій серця. А людина буде та зберігати спокій серця свого, яка буде жити з Богом, яка буде щодня молитися. Бог дасть людині спокій серця. Як каже Біблія, ми часто цитуємо, даремно сторожа сторожує, якщо Бог не опікується. І даремно
Будівничий будує, якщо Господь не будує. Тут можна ще сміливо додати, даремно народ воює. Даремно народ воює, якщо Бог не воює за нього. Але щоб Бог воював за тебе і за мене. Якщо щоб Бог воював за свій народ, то потрібно, дорогі мої брати і сестри, тим Божим народом стати. Сьогодні, як ніколи, є той вищий час прийшов змінити себе, дорогі мої. Ніхто не знає завтрашнього дня. Сьогодні, як ніколи, є актуальне те, що ми бажали завжди до одного спокійної тобі ночі на добраніч. Щоб зранку проснутися, ще пережили одну ніч. Мусимо, дорогі мої, всі разом, дружно, спільно пережити той кошмар. Бог на нашій стороні. Повірте, сьогодні вояка тримає зброю, бо немає часу. Боронить нашу країну. Але завтра, коли скінчиться війна, вони візьмуться за перо, щоб написати, в який дивний спосіб Господь багато разів їх охороняв від ворожої кулі. Бог на нашій стороні. Але чи ми на стороні Бога? І тому, дорогі мої брати і сестри, сьогодні, як ніколи, є той найвищий такий час, щоб привернутися до Бога. Сьогодні, як ніколи, є той найвищий час, щоб не тільки висповідатися зі своїх гріхів, але сьогодні є найвищий час, щоб змінити, дорогі брати і сестри, своє життя. Щоб змінити своє відношення вдома. Щоб змінити своє відношення в сусідстві. Щоб змінити своє відношення до молитви. Щоб змінити своє відношення до тайни сповіді, до тайни Пресвятої Євхаристії. І повірте мені, якщо з нами буде Бог, якщо Бог побачить зміну в нашому серці, та війна має спалити наші інтриги, наш свій характер, нашу родину, наші сварки, наші непорозуміння. Так, це нам надоїдає. Ті сирени, втікати тому подібне. Так багато людей скаржиться, скільки це можна, так надоїло. Але ми кулі не свистять над вухами. Хочеш із одноманіття, можеш їхати на схід. Дорога відкрита. Але що маємо це пережити? Якщо Бог хоче, щоб ми це пережили, якщо Бог допускає це для нашої держави, то певно, що Він має свої плани. Може, ту ворожу поповину, що кінець кінців вдасться нам відігнати ту східню, ту там московську поповину, може, вдасться нам відігнати. І певно, що для того є потрібні величезні жертви. І те, що сьогодні сталося на полігоні, бачите, самі чуєте швидка за швидкою, одні на Львів, другі в сторону Яворова. Воно має нас не розклеювати, але воно має нас єднати. Воно має нас не кидати в паніку, бо паніка нічого доброго не породжує. Якщо паніка забирає твій здоровий глузд, тікай, бо зійдеш з розуму. Якщо маєш страх, прошу, тікай. В безпечне місце. Але якщо ми є тут, нас має бути одне серце і душа. Ми маємо помагати тим, хто приїхав до нас, хто втратив майно, і якщо завтра скінчиться війна, він не має не вернутися, а важко жити в чужій хаті, навіть коли маєш люксові умови, то є чуже. Люди також мали квартири, ремонти, машини, ніць немає. І сьогодні, може, вони їдуть до нас, і, може, вони себе не так ведуть. Може, нас разить те, що вони собі купляють якусь там дорогу їжу. Що нас це обходить? Хочеш помогти – простягни і поможи. Не хочеш, не маєш змоги – помолися за них. Такий сьогодні час єднатися, один одного любити, старатися один одного зрозуміти, відкласти всі свої амбіції не ту, що на сторону, але позбутися. І повірте, дорогі браті і сестри, воно спрацює.
Молитва робить свою роботу. Бог воює за свій народ. Але народ має бути вірним Господу Богу. І тому, дорогі мої парафіяни, ходіть у сповіді. Кайтеся за свої гріхи. Кожен з нас, і ми священники в тому числі, чуть не щодня ходимо так само до сповіді, щоб душа була найчистіша. Щоб можна було предстати перед Богом будь-які секунди, якщо Бог того захоче від нас. Старайтеся ходити до церкви, якщо є можливо. Вдома відмовляйте хресну дорогу і верницю, старайтеся повно. Жийте в мирі. Не в своїх домівках, не сперечайтеся, не сваріться по дурницях. Але нехай буде тишина, якщо в нашому серці буде мир, якщо в нашому домі буде мир, якщо в нашому містечку буде мир, то Бог дасть мир і нашій державі, Батьківщині України. Молімося перед найсвятішими таємами. Молімося за всіх поранених, за полонених, за військових, за вбитих і за поранених наших хлопців. То є, певно, що можливо, і там із Янова служить, із інших наших парафій. Не знаємо ще, хто саме, чуєте, як швидкі їздять. Але молімося, щоб Бог дав їм ласку здоров'я. І зберігаємо, прошу вас, мир. Зберігаємо любов до Бога і любов один до одного. І тоді, направду, спокій серця, найголовніше, спокій серця. Бог знає, що робить. Він тримає своїх дітей під своєю опікою. І якщо буде, Ісус уповає на тебе і довіряє тобі, тоді найдорожче мені. Я вірю, що в швидкому часі настане мир. Ми все відбудуємо, але заживемо дійсно, як незалежна держава. Від агресора, але найголовніше від гріха. Амінь.